говорять, що між цими книгами живе привид бібліотеки. Так, я теж чую, що він живе десь тут, але виходить тільки вночі. Тоді з ним краще не зустрічатись. Так, хто побачить його, той осліпне, а хто почує, той оглохне. А хто доторкнеться до нього, той закам'яніє назавжди. Може, це просто легенда, яку вигадали бібліотекарі, щоб ми ходили сюди? Точно! Ну, де б він тут ночував? Тут ні ліжка, ні кухні, щоб чаю попити чи перекусити. Не знаю з приводу ліжка, а перекусить він нами точно, коли ми з ним побачимось. Не вигадуйте! Це просто прив. Він не їсть, не п'є, не спить, а просто ходить і всіх лякає. Я і є привид бібліотеки! Як діти? Чому вона саме тобі поклала руку на плече? Може, я обраний? Дзеркало на себе подивись. Ти не обраний, ти переляканий. Але до кого привид доторкнеться? Той відразу закам'яніє. О, чули? Але ж він не закам'янів. Чому? Я ж кажу, я обраний. Ні, має якась бути інша причина. Може, книга якась особлива? Ти доторкнувся до книги, і привид з'явився. Ага, книги. Ви ще знаєте про журнали, плакати, що там ще? Думайте! Не зійти мені з цього місця, якщо це не привид. Все, ти починаєш кам'яніти. Почалось. Чому я не бачу того привида? Все, ти починаєш сліпнути. Все як пописано. Замовкни, не хочу нічого чути. Я вас не чую. Починає глухнути, пророцтво збувається, нам торба. Ви що, мами, не вчили, що з привидами жартувати не можна? Вчили. Ну тоді? Ну тоді час розплати настав. Погано вас вчили, мами. Тепер нехай шукають вас. Ха-ха-ха! Де ми? У світі привидів? Мені страшно. Ми під столом. Але як ми сюди потрапив? Можливо, знову хтось до якоїсь книги доторкнувся? Та заспокойтеся з тим книжкам. Це він, привид. Він нас перемістив сюди. Як? З силою думки? І ти сидиш з нами? Отже, ти не обраний. Може, я обраний, щоб сидіти з вами? Та це все вони винні. Та це все ти винний. Навіщо ти ту книгу чіпав? Та не чіпав я ніяких книг. От саме цим ти і розізлив привида бібліотеки. А тепер ми всі тут, розумієш? Сон приходить у твій дім, привид входить разом з ним. Ти лягай спокійно спать, чи проснешся, як то знать? Все, це кінець. Зараз він з нами трохи побавиться і... Мовчи, не кажи, може все не так? Все було не так. Ми йшли у бібліотеку, а тепер? Може, я його відволічу, а ви потікаєте? А як ти це зробиш? Тобі що, не страшно? Страшно, але виходу немає. Темно тут і темно там, сутінки повсюди, а людей ніде нема. Де ж поділись люди? Привід бібліотеки не терпить, коли хтось безнаказно блукає по його території. Чули? Я йду за вами!